стоять на тій стороні дорозі, їх тримають. І ось сам мітинг біля сцени. Людей досить багато. Також тут на пагорбі є окремий лагерь. Люди багато стрімів проводять, різних блогерів. От такі краєвиди. Краковець, яке знаходиться 70 кілометрів від Львову. На даний час все спокійно, мирно, проходить мітинг. Але коли буде переходити кордон Михайло Саакашвілі, такої інформації наразі в нас немає.